готовы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли. Этот день мы пробежали, как могли. Это день победы. Завершується трансляція військового параду, але святкування Дня Перемоги тільки розпочинається. Сьогоднішній парад – це дань пам'яті прекрасному поколінню героїв Великої Вітчизняної війни. Героїв, які звільнили нашу вітчизну від коричневої чуми. Безмежна повага та вдячність нашого народу всім воїнам-фронтовикам, безстрашним партизанам, підпільникам, доблесним працівникам тилу, всім ветеранам Великої Вітчизняної. Земний вам уклін, дорогі визволителі, та пам'ять у серцях удячних нащадків. Із всенародним святом Днем